Щоб потрапити на зустріч з президентом, потрібно було пройти через металошукачі. Це зал облдержадміністрації. Майже за годину до приходу президента всі місця зайняті. Володимир Зеленський заходить об 11:40. Спочатку президент представляє голову Тернопільської обласної державної адміністрації. На початку нашої зустрічі дозвольте мені представити нового голову Тернопільської обласної державної адміністрації Сополя Ігоря Михайловича. Дякуємо вам. Ну, будь ласка, якщо хочете, пару слів. Хочу запевнити, що я відкритий для усіх порядних людей, які готові працювати чесно і прозоро, які готові інвестувати в економіку, в інфраструктуру та в соціальну сферу нашої області. Ігор Сополь, 45 років, підприємець, безпартійний. Народився в Хоросткові Гусятинського району Тернопільської області. За фахом – інженер-механік. 13 років працював на різних посадах на Хоростківському цукровому заводі. З 2017 року – керівник Федерації футболу в Хоросткові. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним структурним підрозділом товариства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». 9 жовтня уряд розглянув розпорядження президента про призначення керівників обласних та районних держадміністрацій. Серед них – призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Економіст Богдан Малиняк розповів про основні виклики, які стоятимуть перед головою облдержадміністрації. Зараз важливо формалізувати пріоритети регіональної політики, стратегії розвитку області. І, на мою думку, такими пріоритетами може бути декілька. Перше – це завершення адміністративно-територіальної реформи і формування нового територіального устрою в Тернопільській області. Крім того, це реагування на соціальні проблеми, соціальні виклики, зокрема, завершення медичної реформи, підтримку соціально незахищених, сприяння зайнятості населення. І, крім того, важливо формувати позитивний, сприятливий інвестиційний клімат, підтримку розвитку підприємництва. Після того, як президент представив Ігоря Сополя, Володимир Зеленський звернувся до Івана Крисака, який тимчасово виконував обов'язки голови облдержадміністрації. Його запитав, чому в області такі проблеми, як заборгованості виплати заробітної плати вчителям і лікарям, погані дороги і чому спиртзаводи не працюють. Коли ти йдеш серед людей, вони тобі говорять, наприклад, заборговані заробітних плат, там кричать якісь 150 мільйонів, хочу почути від вас, є виконуючі обов'язки голови адміністрації? Доброго дня. Доброго дня. Дуже приємно познайомитись. Як ваше ім'я? Іван Богданович. Іван Богданович, скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Спиртові галузі? Ні, в спиртовій галузі ми зараз перейдемо. Давайте по-трезвому ще. Заборгованість, те, що мені сказали люди, звичайні там люди. Державного підприємства, облавтодор. Ні, облавтодор. А що з вчителями? Вчителя заборгованість наростає до кінця року, вчителі, медики, ну це інше питання. Як це інше питання? Для нас це найголовніше питання. Так, заборгованість заробітної плати складає по деяких районах 3-4 мільйона гривень. В цілому мені сказали 151 мільйон. Суми побільшуються порядка 8 мільйонів. А чому не сплачували зарплата? Ми сплачували, закладена була помилка про закладання бюджету 2019 року. Ми на початку року бачили, що це буде заборгованість пенсіонерів. Ми писали, ми зверталися до Кабміну, ми зверталися до того Кабміну? А чого до нашого Кабміну ви не зверталися? І до нашого звертались? Що вам відповіли? Займатися оптимізацією, займатися реорганізацією. А можна нам, будь ласка, всі копії, будь ласка, цих листів, копії, тільки прошу зараз відправте когось, так? Дайте нам копії, дайте нам з датами, дайте з прізвищами, на кого ви писали. Також президент України взяв участь у нараді щодо розвитку спиртової галузі в Україні. Під час наради міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов та його заступник Тарас Висоцький розповіли про законопроєкт про розвиток спиртової галузі. Можливі шляхи, насправді їх три і всі потрібно робити.
демонополізація, детінізація і приватизація. По завершенню наради біля залу засідань в обласній адміністрації на Володимира Зеленського чекали ветерани російсько-української війни. За словами керівника обласного штабу правого сектору Назара Сарабона, прийшли, щоб почути від президента відповіді на свої запитання. Питання, яке зараз замовчується, це питання присутності діяльності такої організації, як Московський патріархат на Тернопільщині. Тут особливо дуже багато разів, і знову ж таки зараз будемо повторно звертатися до обласної адміністрації. Так, це ще було питання і не вирішено і за часів попереднього президента. Так, нам цікава власне ваша позиція. Зараз йдеться конкурс, і людина, яка буде займатися всіма цими питаннями. Тобто прийде нова людина, вона покаже нам стратегію. Цю стратегію поспілкуємося з суспільством, покажемо цю стратегію, будемо вирішувати. Тобто це його повноваження, мені здається, що не зовсім правильно, щоб я цим займався. Але я можу... Ні, якщо... власне, позиція. Так, або попередній президент там мав певні позиції, але він їх не довів до кінця, а може й не хотів доводити до кінця. Це питання інше. Але, тобто зараз, напевно, це питання геополітичного значення. Так, як дивіться, у нас зараз... Через нього у нас дуже багато конфліктів виникає в області. Я думаю, що тому в таких питаннях ми всі повинні бути обережними в своїх висловлюваннях. Загалом зустрітися із президентом України прийшли близько 150 ветеранів російсько-української війни, каже Дмитро Гайдуцький. Він поставив Володимиру Зеленському три запитання. Перше моє запитання було, як відреагує президент Володимир Зеленський як президент на те, коли ворог України, я більш ніж впевнений, що вони не дотримуються тих домовленостей, які є зараз на даний момент, і зайдуть на ті позиції, які ми зараз залишаємо. На це запитання я відповіді не отримав. Друге моє було запитання недавно у Верховній Раді. Під час виступу моєї посестри Яни Зінкевич, народного депутата, героя України, перш за все героя України, від партії «Слуга народу» були крики «Ганьба» в її бік. І я запитав Володимира Зеленського, чи зможе він вплинути на свою партію для того, щоб вони принесли вибачення перед Яною Зінкевич. Також відповіді не було, я не бачив, я не чув, я не знаю, ніби. Ну, тобто якогось такого. Єдине, що я почув позитивного, що я можу сказати в плюс сьогоднішній зустрічі, я два рази його запитав. Крим і Донбас ми повертати будемо, він два рази відповів, що буде. Представники були різних громадських організацій, ветеранських груп, зокрема, це був штаб спротиву, який ініційований і заснований в Тернополі, це міський штаб спротиву, в який входять рух «Захисти Україну», входить рух «Ні капітуляції», входять представники АТО Галичини, входять представники Нацкорпусу, Нацдружин, ну і також з нами поряд там хлопці з правого сектору, з ветеранських організацій, які з нами пліч-опліч. Соломія Струс, Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.